ми працювали протягом 9 довгих років, 12 бібліотек, ми створювали артбуки. І ви знаєте, якось було приємно, тому що ми маємо 69 артбуків. Аналогу немає, і ми, як Тернопіль, маємо розказати всій Україні, що бібліотеки наші особливі, вони змінюються. І ми подали заявку на встановлення рекорду. Ну, звичайно, ми зірок не хапаємо, спочатку ми хотіли, щоб місто про нас знало, але нам приємно новина, тому що нам зателефонували з Києва. Вони готові приїхати, підтвердити цей рекорд.